Вітаю вас, друзі! Маю для вас чудову новину. Крим нашисту, громадянину Російської Федерації та народному артисту України Філіпу Кіркорову заборонили в'їзд в Україну знову. Це ж було вже. Тут, правда, є свої нюанси, і я про них розповім, але про все по порядку. Кіркоров давно просив, щоб йому закрили в'їзд в Україну, тому що він підтримує окупацію Криму. Крим – це моє любиме місце в Росії. Хоча, можливо, він просто дуже погано вчив географію. Ми географію не вчили. Кіркоров дуже часто незаконно їздив в окупований Російською Федерацією Крим і навіть викладав відео звідти. Діти, ласточки на гніздо, посмотрите, як красиво. А ще він так само незаконно там виступав і сам про це розповідав в інтерв'ю. Кожен рік я став сюди приїжджати, давати концерти. А також він вилизував Путіна, і коли той вручав йому орден, він сказав, що підтримує окупацію Криму. І, згадую двохлітній розговор наш з вами в Криму, в нашому Криму. Тобто у нашої країни були усі підстави не тільки забороняти йому в'їзд в Україну, а й притягати до кримінальної відповідальності. До речі, коли він заступався за Ірину Білик, яка зараз має виступати на концерті до Дня Незалежності, а раніше теж виступала в окупованому Криму, то він казав, що буде пишатись, якщо щодо нього Україна застосує санкції. Якщо мене накажуть за те, що я участвував в детском празднике и три дня провел в Крыму и дарил людям радость, и меня внесут какие-то списки, я буду гордиться этим списком и этим санкциям. Але коли місяць тому Служба безпеки України внесла Кіркорова до чорного списку, то він почав не пишатись, а просто нити. День начался с бесконечных звонков и вопросов от журналистов. Новость дня. Я признан угрози для нацбезопасності України. Тоді ж він ніс люту дичину про націоналістичну пропаганду та обзивав СБУшників недалекими чиновниками. Некоторі недалекі чиновники таким образом пытаются набрати собі бонусів, паразитуючи на лозунгах і націоналістичній пропаганді. І взагалі називав внесення його до чорного списку мало не актом русофобії. На самом деле это не Кіркоров, это Россия. Ненависть к России захлёстывает. Я про це робив окремий випуск, де дуже детально розбирав усю цю ситуацію. Підпишіться обов'язково на мій канал, щоб у майбутньому не пропускати такий контент. Ну і, звісно ж, натисніть лайк до цього відео та залиште свій коментар. Це дуже корисно для просування контенту в Ютубі. І от після того відеозвернення Служба безпеки України, я переконаний, що це було під тиском з боку Офісу Президента, взяла і виключила Кіркорова з чорного списку. Кіркоров за це СБУ подякував. Благодарю вас. Благодарю. А з України та з нашої спецслужби російські окупанти просто почали насміхатись. Наприклад, ось отак глузував Соловйов. То його включає в список національних опасностей. Национальная безопасность включает Филипп Киркорова в список тех, кто угрожает национальной безопасности Украины. А потом, на следующий день, испугавшись своей смелости, украинские нацисты одумались и исключили. Отже, наша держава организовала максимальное самоприниження. Да. Що означало включення Кіркорова до чорного списку? Це означало, що йому заборонено в'їзд в Україну, а також на нашому телебаченні та радіо заборонена трансляція будь-якого контенту за його участі. Тобто, якщо є якийсь фільм, або пісня, або кліп Кіркорова, цього не можна було транслювати на телебаченні та радіо. Але після того, як СБУ сама скасувала своє рішення, ця заборона зникла. Тепер в кожному домі України могут по праву звучать мои песни, по телевидению могут транслировать мои шоу. И, конечно же, очень жду живых концертов и встреч с каждым из вас. Станом на сьогодні транслювати пісні Кіркорова, показувати його кліпи та фільми за його участі можна в Україні. Навіть оце можна показувати. Дівчинки, стикні!
Хаймен. А от концертів Кіркорова в Україні не буде, принаймні найближчі 3 роки. Мені написав один небайдужий громадянин України Олег Стефаник. Він звертався до Служби безпеки України із заявою про заборону в'їзду Кіркорову тоді, коли СБУ виключила його із чорного списку. І ось прийшла відповідь. Відповідь від 16 липня, і у ній зазначено, що, виявляється, Кіркорову заборонили в'їзд в Україну ще 7 червня цього року. Така собі половинчаста перемога. Транслювати фільми за його участі, показувати його кліпи та транслювати його пісні у нас в країні можна, а їздити йому сюди заборонено. Було би іще непогано, якби в Україну не пускали кримнашиста Басту, який підтримує окупацію нашого півострова, який в окупованому Криму незаконно знімався у фільмі, в якому він грав роль російського військового, і який зараз є обличчям російського банку «Открытие», який проводить фінансові операції на території окупованого Криму і який допомагає із житлом російським військовим. Баста зібрався виступати в Одесі 8 серпня, рівно на річницю нападу Російської Федерації на Грузію. І якщо у Служби безпеки України лишилась хоч крапля самоповаги, вона зобов'язана закрити йому в'їзд в Україну. Бо в Україні не місце кримнашистам, і якщо наша держава буде і надалі саботувати свою роботу, не виконувати свої функції та не буде сюди перекривати в'їзд тим, хто підтримує окупацію наших територій, то щось мені підказує, що у громадян України може увірватись терпець.